Зима зужила до пора підвищеного травматизму серед населення. В цей період з переломами та вивихами до травматологічних пунктів в середньому за день звертаються до 100 осіб. Основною причиною ушкоджень є слизькі тротуари та дороги. Про ситуацію з перебиранням вулиць у Києві та як можна уникнути травматизму дізнавалася Ліна Околот. У столичному Київавтодорі запевняють, що вулиці від снігу чистять і посипають цілодобово. Основним реагентом для боротьби з зимовою слизькістю на сьогодні є технічна сіль, яка використовується лише на проїзних частинах міських вулиць та доріг. Обробка тротуарів, зупинок громадського транспорту та сходових маршів здійснюється піском, піскосоляною сумішю та фрикційними матеріалами. А от опитані нами кияни кажуть, що ситуація з ожеледицею у різних районах Києва різна. Дуже слизько, звичайно. Ну, в центрі буває слизько, навіть просто на асфальті. В Печерську тут посипаний. Ну, може, не завжди, але ж не склизько. У нас ні, у нас нормально, у нас закрита. Десятки киян щодня отримують вивихи та переломи через ожеледицю. Зазвичай до травматологічного пункту звертаються в середньому 30-40 до 50 людей. Під час ожеледиці ця цифра, кількість звернень зростає в 2-3 рази. Тобто 100-150 людей може звернутися за добу до травматологічного пункту. Лікарі стверджують, що найчастіше люди травмуються через необережність. Домінуючою травмою є черепно-мозкова травма, це переломи і вивихи нижніх та верхніх кінцівок, це політравма. Як правило, причиною травми є наша поспішність та неуважність. Медики закликають киян бути обережними і під час ожеледиці носити взуття на низькій підошві. Аліна Околот, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.